Я неодноразово наголошував на тому, що я готовий бути або співавтором, або просто голосувати за ті законопроекти, які розглянуть питання зниження вартості автомобілів для всіх громадян України. Не для окремих схематозників, які завезли по злочинні схеми, нагодувавши наш тіньовий капітал. Тих, хто організовує ці схеми. Це злочинна схема. І ті люди, які кажуть, що хто десь є злочинна влада, вони мають розуміти, що своїми діями вони спонсорували злодіїв, шахраїв і продовжують спонсорувати. Коли вони заходили в цю схему, вони вважали, що вони самі розумні, вони задешево купили ці автомобілі, а тепер вони продовжують платити великі гроші за щорічну оновлення цього статусу свого євробляхерів. І не розуміють, що їх розіграли, використали, і вони не розуміють простої життєвої мудрості, що безкоштовних пирожених не буває. Мишоловка якраз для цього і слугує, щоб затягнути, а потім використовувати в свій спосіб. Дуже шкода тих людей, які не думають перед тим, як вчинити певні дії.